спробував. Це колесо, це та те. Складнощі були в тому, що треба було залити фарбу внутрі. Складно було тому, що вона не заливалася, де їй треба було тратити багато фарби. 13-річний Євген приходить на майданчик, що в вихідних, аби допомогти друзям пофарбувати колеса та зробити з них вуличні прикраси. Каже, подобається працювати пензлем та наносити фарбу. Я хочу бачити цей майданчик повним радістю, щасливих людей та щасливих посмішок. На майданчику працює 12 дітей. Заохочує їх до роботи вчителька Олена Малінчик. Жінка впевнена, сумісна праця створює дружню атмосферу та йде на користь дітям. Саме ці дітки – це учні театрального колективу, який при нашій Тернівській 16-й школі та будинку культури. Я їм просто написала в Вайбері, так як в нас давно вже в онлайні заняття не проходять. Ми вирішили зустрітися, вони підтримали ініціативу, пропозицію, батьки. І перш за все це для них спілкування. Вони хотіли побачитися один з одним, тому всі виходять вже другий тиждень поспіль, вони збираються. Єлизавета Недохлєбова переїхала до Тернівки 3 роки тому, любить малювати, тому розфарбування майданчика сприймає як творчість. Атмосфера тут дуже дружелюбна та весела, тут багато друзів, багато знайомих облич і дуже весело. На майданчику створили морський куточок, зробили прикраси з пластикових пляшок. Планують доповнити прикрасами з автомобільних колес у вигляді чашок та чайника. Роботу завершать 16 серпня. Найактивнішим учасникам вручать подарунки. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.